Прекрасного дня вам, вінничани, хочеться побажати, тому що на телеканалі «Віта» в прямому ефірі стартує прямоефірний марафон, присвячений, зрозуміло, що одному з основних свят для нашої держави, саме Дню Незалежності України. Тому від себе хочеться побажати вам сьогодні яскравих емоцій, нехай вони будуть навіть такими патріотичними, жовто-блакитними. В піднесеному настрої, в прямому ефірі з вами впродовж цієї години, можливо, трішечки більше або трішечки менше, будемо ми, Роман Гах та мій гарний друг і колега Олексій Літвінов. Дякую, Романе. Дійсно, День Незалежності сьогодні для всіх українців набуває особливого значення. Щороку ми відчуваємо його значимість і, здається, навіть складається враження, що і кольори прапору стають більш яскравими. Сьогодні в Вінниці, в центрі, на різноманітних локаціях вінничани зможуть побачити багато цікавого. Це 100%, адже місто підготувалося до святкування. Я думаю, що буде чимало тих людей, за останній час, які змінюють свої погляди стосовно патріотизму. Раніше якось це відбувалося, мені здається, більше до того, що люди просто чекали це свято, щоб зробити селфі з вишиванці і виставити в соціальну мережу. Прапор – це стає модним, це стає в тренді, це стає таким, що... Це дійсно символ того, що ми, українці, є на мапі Європи, і ми звідси нікуди не дінемось. І нікуди не дінуться вінничани, які сьогодні вийдуть в центр міста для того, щоб дійсно сьогодні провести гарний день незалежності України. 26-та річниця на сьогодні відзначається. Для кого це секрет? Я думаю, що для справжнього патріота зрозуміло, що ні. Вся Україна сьогодні в марафоні такому, так, що це будуть і різноманітні. Ось, до речі, ми зараз можемо наживо бачити, що відбувається на Майдані Незалежності. Друзі, там вже розпочалося святкування трішечки раніше. Локації вже певні задіяні. Ми з Олексієм будемо вашими такими координаторами, кураторами, як виходити в місто, так, куди рухатися. Якщо у вас немає можливості вийти в місто, то зрозуміло, що в прямому ефірі ви зможете побачити саме цікаве, що відбувається зараз ось на різноманітних локаціях центра міста. Я думаю, можна сказати про те, що вже власне годин з 12-ї, так, на Майдані Незалежності запрацювали певні локації, такі творчі, вони мистецькі, а саме різноманітні виставки. Ось відбувається в фестиваль сучасного українського мистецтва, він вже доволі таки традиційний, щорічний, саме на День Незалежності, Подільська пектораль. Як мінімум, вже городяни, які проходили в центрі міста, могли побачити, що там цікавого, ми розповімо також. Фестиваль дійсно модерновий, можна побачити твори як молодих, так вже і знаних митців, художників вінницьких, які просувають, працюють із сучасним мистецтвом. Це незабутні враження, повірте, це варто завітати на цю локацію. Також вже не перший рік Вінниця презентує своїм глядачам, гостям, жителям міста виставку, яка присвячена історії української зброї, боротьбі за незалежність, епохи Української Народної Республіки 1917-21 років. Ви можете побачити на Майдані Незалежності праворуч від фонтанів широку експозицію і, повірте, її варто відвідати. Ну, і це доволі таки символічно, адже українці такі войовничі народ, народ, який доводилося завжди виборювати свою незалежність. Так, ми миролюбиві, але свого ніколи не нікому віддамо. Не віддамо. Так, ось тому, друзі, я думаю, що ця локація вас також потішить і змусить, знову ж таки, задуматись над патріотизмом стосовно кохання до своєї держави. Також ось, знову ж таки, щодо локації на Майдані Незалежності, яка вже розгорнулася, так, це виставка-ярмарок з петриківського розпису, художні роботи, вишиті картини відомих українських постатей, так, історичних. До речі, вона так і називається – «Відомі історичні постаті України». Все дуже просто. Триватиме мистецький проект «Гончарний простір», у рамках якого ви можете побачити і виставку керамічних робіт під назвою «Подільська гончарня». Поділля славиться своїми гончарними виробами, варто на них поглянути. І більш того, саме там одночасно буде відбуватися і ярмарок-продаж, можна буде придбати собі на згадку щось. Домогосподарству завжди згодиться якийсь глечик. Тобто, можна зробити своїми руками майстер-класи. Це також традиційна річ. Ось ми бачимо там вже, впевнено, ну, багато людей, я думаю, що зараз ліплять собі глечики. Ми це бачимо на екрані. Також, друзі, Всеукраїнський фестиваль декоративно-прикладного народного мистецтва, він стріт-арт саме на Майдані Незалежності. Можете вже туди підтягуватися або спостерігати. Ми, до речі, сьогодні у нас буде чимало сюжетів саме з усіх цих локацій, про які ми з Олексієм будемо озвучувати і вже, власне, озвучуємо. Тому залишайте
залишайтеся з нами, всі, хто вдома нудьгує в День Незалежності України. Нагадуємо, з 15-ї години вже розпочнеться робота, 100% робота всіх локацій, окрім концертної програми, до неї ми ще дійдемо. Зараз на площі Незалежності відбуваються ще підготовчі роботи до відкриття урочистого, і це також ми зможемо презентувати побачити глядачам. О 15-й, буквально вже через декілька хвилин ми включимо, скажемо, що о 15:00 до 17:00 буде тривати концерт, розпочнеться, верніше, концерт, так? Ми всі діти твої Україна. Там виступатимуть кращі колективи і окремі виконавці не лише нашого міста, а й взагалі Вінниччини. Продовжить концертну програму із 17-ї години до 18-ї триватиме проект «Душі подільської таланти», під час якого ви зможете побачити кращих солістів і колективу українського сучасного танцю. А також ви можете стати свідками показу, масштабного показу традиційного українського вбрання від вінницьких дизайнерів. Це дуже круто, можна бути стильним по-українськи. І сьогодні це теж тренд, мода, це не просто класика і данина минувщині, як це було 26 років тому. Україна стає модною. Так, вже ми бачимо не тільки вишиванки традиційні, так і різноманітні жакети, футболки, все ще інше, символікою саме України. Я думаю, що наші вінницькі дизайнери вас також потішать. Естафетну паличку. 18:00 і до 20:00 забере концерт. Концерт, який називається «Сторінками української класики». Те ж саме Майдан Незалежності, друзі. Для вінничан, саме для вас, гратимуть симфонічний оркестр Вінницької обласної філармонії та співатиме Вінницький камерний хор «Вінниця». Вінбенд, ця назва на слуху, вона відома не лише городянам, а й далеко за межами нашого міста. І саме о 20-й годині Вінбенд представить свою програму на сцені на площі Незалежності. Обов'язково приходьте, кожен виступ Вінбенда – це щось особливе. А вже о 21-й годині вечора… Так, якщо вінничани думали, що це все, ще не все, о 21-й зрозуміло, що стартує концерт заслужено народного артиста України Станіслава Городинського. Це, до речі, наш земляк, людина, яка ось прославляє не тільки всю Україну, а й Вінницю. Отож, друзі, стосовно насиченості програми, я думаю, що ви зрозуміли, вже ви знаєте, куди і як рухатись, можете побути з нами в ефірі, потім ось відвідати і концерт. Саме головне, організатори бажали б, щоб ви підтримували дрес-код сьогоднішнього дня. Зрозуміло, що це вишиванки, традиційні українські віночки. Закцентую увагу, для дівчат. Так, саме це сьогодні у тренді, і сьогодні на вулицях нашого міста можна буде побачити безліч людей саме в українському традиційному одягу. Однак, ваш гарний настрій, ваше бажання долучитися до спільного святкування Дня Незалежності у центрі міста Вінниці – це головне. Достатньо маленького прапору України, достатньо лише двох смужок жовтої і блакитної, аби ви також були у тренді, аби ви також приєднались до вінничан до речі. Так, ми зараз і бачимо, останні приготування, як готується сцена, тобто тестують уже обладнання, друзі, буквально скоро все розпочнеться. Окрім стосовно талантів наших вінницьких, так, чомусь всі беруть планку, коли лише наші вінничани засвітилися на центральному телебаченні в різноманітних шоу. За останні роки ви побачили, що таких вінничан стало чимало, а ось стосовно колективів, які сьогодні будуть виступати, хочеться звернути увагу на те, що це переможці, неодноразові переможці різноманітних міжнародних таких творчих змагань, називаємо їх так, які прославляють не лише Україну в цілому, а й нашу Вінниччину зокрема. Як і анонсували, у нас є чимало сюжетів підготовлених уже, тому що святкування Дня Незалежності – це один з основних свят для нашої країни. А вчора був ще один визначний такий прецедент. Саме так, в Україні так склалося, що напередодні Дня Незалежності українці святкують День прапору, і прапор дійсно є одним із головних символів держави. Так, про це ми поговоримо трішечки пізніше, якраз про те, як відбувалося святкування Дня прапора. Друзі, зараз у нас є момент подивитися офіційне відкриття урочистостей стосовно 26-ї річниці Дня Незалежності України.
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру і пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт, любити нашу неньку Україну. Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину. Допоки світить праведна зоря, шануймо, браття, славну Україну. Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе. Ми віримо у вільну Україну! Доброго дня, дорогі вінничани та гості нашого славного міста! Вітаємо тебе, велична та непохитна духом подільська родино! Сьогодні день огорнутий сонячним промінням, оспіваний пташиним щебетом та звеличений патріотизмом та любов'ю народу до рідної землі. Сьогодні день, який назавжди увійшов в історію, як день народження могутньої та вільної, незалежної та співочої, незламної та суверенної держави. Сьогодні день народження нашої матінки України! Чим ми вас сьогодні, друзі, і вітаємо? Сьогодні ми, сучасні українці, створюємо новітню українську державу, втілюємо в реальність одвічну мрію нашого народу бути незалежним і вільним у своїх поглядах та переконаннях. Це велика честь і відповідальність перед власним сумлінням і майбутніми поколіннями. В День Незалежності України вітаємо усіх, хто віддає частинку себе задля нашої спільної справи – розбудови нової європейської держави, хто наповнює незалежність нашої країни справжнім змістом і наближає пору розквіту України та її нації. До вітального слова запрошується вінницький міський голова Сергій Моргунов. Вітаю, Вінниця! Від імені президента України Петра Порошенка, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана вітаю вас 26-ю річницею Незалежності України. Це свято, яке об'єднує всіх українців заради єдиної цілі – жити в вільній, сильній, незалежній, заможній державі. Протягом багатьох століть наш український народ тяжко здобував цю незалежність. Було нам непросто. Так було в козацьку добу, так було в часи Української Народної Республіки. Але в свій час Симон Петлюра, як атаман українського війська, сказав, що здобуття, справа здобуття української державності – це справа нації української. І не як ніколи це відчули через 100 років після цих слів. Коли біда об'єднала нас всіх, коли східний сусід нахабно забрав нас Крим, окупував територію Донбасу, і наші хлопці вже третій рік боронять незалежність на Сході. Я думаю, що в першу чергу ми всі повинні подякувати нашим захисникам Вітчизни, що в наших містах є мир, що міста розвиваються, що люди можуть навчатися, можуть працювати, відпочивати. І низький їм за це уклін. Українці завжди об'єднувалися в тяжкі часи. Сьогодні нас підтримує весь цивілізований світ. В Києві на параді ми це сьогодні наочно побачили. Я впевнений в тому, що в нас все буде гаразд. Ми подолаємо ворога, в нас буде мирне небо, ми будемо успішною країною, ми будемо в Європейському Союзі. Я вам всім хочу подякувати в цей чудовий день. В першу чергу здоров'я, благополуччя, злагоди, миру. І щоб Господь Бог оберігав вас і ваші сім'ї. Слава Україні!
Олексій Анатолійович. Родинонько, наша червона калина, як писанки сели у рястах садах. Живи, Україно, моя Україно, хай Бог тобі множить щасливі літа. Хореографічна композиція «Подільський святковий» у виконанні народного ансамблю танцю «Вінничанка» будинку офіцерів міста Вінниця. Керівник Людмила Шахова. Зустрічайте оплесками! Зійдімо, сяроде, погуляємо добре.
Горять майдани, троянди, тюльпани, дзвенять тут на площі дітей голоси. Усе, що у Вінниці люди надбали, тобі, Україно, колисько краси. Танок «Миколка» у виконанні хореографічної студії «Браво» академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля» Вінницької обласної філармонії. Керівник Артем Грішин. Україна святкує, центр Вінниці вже, як ви бачите, також святкує. Вся Вінниця сьогодні святкує День Незалежності України, чим ми знову ж вас вітаємо. Нагадуємо, що прямий ефір на телеканалі Віта, прямий онлайновий марафон сьогодні до Дня Незалежності, офіційне відкриття, щойно ви бачили на своїх екранах головну сцену, яка символічна на Майдані Незалежності, нас, власне, і розпочала діяти. Ми анонсували з Олексієм, що буде чимало чого цікавого, ще проанонсуємо, тим більше наші ж колеги-журналісти вже там, як ми кажемо сленгом, в полях, збирають найцікавіші кадри, найцікавіші думки. Сьогодні обов'язково у прямому включенні вони поділяться з нами всіми тими враженнями і спілкуванням наживо з віничанами на вулицях нашого міста. Так, ну і впевнені в тому, що також ми сьогодні почуємо привітання в прямому ефірі від нашого мера Сергія Анатолійовича Моргунова, також має бути у нас пряме включення з ним, друзі. Ну, але ми вже, власне, розпочали з того, що робили підводку до одного з сюжетів, який нас стоїть першим, адже вчора відбувалося святкування Дня прапору нашої держави, і зрозуміло, що також одне з визначних свят для нашої країни. І ми не можемо оминути його увагу, адже ці два свята нерозривно пов'язані. Честь підняти український прапор у місті Вінниця доручили Руслану Крівіцину, який 3 роки боронив нашу країну на Сході. Ну і також цієї честі була удостоєна учениця 7-го ліцею, яку звати Вікторія, прізвище її Безвинюк. Це переможниця всеукраїнських олімпіад з географії. Також вона стипендіатка президента та міського голови. Ось після цього, після підняття державного прапору на свято прапора нашої держави, сотні вінничан поклали квіти, зрозуміло, що до меморіалу слави, яка знаходиться на Європейській площі. Ну і зрозуміло, то пам'ятника Небесної Сотні і героям АТО. Від слів перейдемо до справи, подивимося, власне, як це вчора усе відбувалося. Ніхто, крім нас. Це девіз кіборга Руслана Крівіцина. Коли на незалежність та цілісність нашої держави зазіхнув ворог, він не зміг залишитись осторонь. Пішов на фронт добровольцем. Я повинен захищати свою землю, свою батьківщину і свій прапор. За плечима у Руслана – Авдіївка, Піски, Водяне, опитний Донецький аеропорт. Після поранення на передову повернутися не зміг. Зараз працює у військкоматі. Каже, після 3 років, що провів на війні, дивує лише одне. Люди не йдуть, не поважають свою маму, свого батька. Ну і державний прапор, всі чомусь їдуть за кордон. Сам задаю собі питання, але не можу знайти на то відповіді. У день державного прапора в Руслана відповідальна місія. Разом із Вікторією Безвинюк, ученицею 7-го ліцею, переможницею всеукраїнських олімпіад, стипендіаткою президента та міського голови, піднімає синьо-жовтий стяг. Синьо-жовтий стяг – святе для кожного воїна, каже атовець Іван Кравчук. Сьогодні за нього життям ризикують тисячі солдат. Знімали ці прапори триколори, ці всяку ерунду, яку там вішали. Тобто ставили наш, тому що наш прапор має висіти, я ще раз кажу, на нашій землі. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув за свободу і незалежність України, до меморіалу слави та пам'ятника Небесній Сотні і героям АТО у цей день прийшли сотні вінничан. Не кожен
кожна людина може піти і захищати країну. Це, я вважаю, від Бога народжуються ці люди, які йдуть, і волонтери, і всі ці захисники, вони захищають нас. А ми тут от повинні обов'язково пам'ятати, тому що пам'ять вічна. Завжди люди вмирали, неся з собою тільки впереді флаг. Наші батьки стояли, і ми стоїмо за свободу нашу любиму Україну. День державного прапора в Україні відзначають вже 13-й рік поспіль. Його встановили указом президента у 2004 році. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Ось така гарна новина для прямого ефіру на телеканалі «Віта», який, нагадаємо, триває. Дуже чудово. Я думаю, що вчора було свято також патріотичне. Воно доводить те, що наскільки цінний прапор держави і скільки людей в нашій країні готові віддати за нього життя. Ми знаємо, що відбувається в нашій державі, і скільки наших героїв відстоюють, як і тисячі, мільйони наших попередників поколінь відстоювали незалежність нашої держави. Незалежність України давалась їй протягом історії важко, їй доводилось виборювати. І це далеко не подарунок. Українцям справжня незалежність ніколи в подарунок не було надано. Історія в нас нелегка. Нелегка, і вона триває, але саме такий шлях, я думаю, це справжній шлях до становлення української нації, адже більше цінуєш те, що вибрав, ніж те, що тобі подарували. Ну, у нас були миттєвості в історії, ми не будемо сьогодні перетворювати це в історичну програму, історичний такий епос, це ви все можете дізнатися і читати, дізнаватися історію своєї країни, патріоти всім будуть знати, мають знати. А стосовно 26-ї річниці, зрозуміло, що є історичний день, який відбувся коли, всі знають, 24 серпня 1991 року, коли був, власне, підписаний ось цей історичний документ. Як сьогодні коли... Олексій мені перед ефіром казав, що це такий другий, так, справжній шанс для України. У 20-му столітті, якщо пригадати, ми вже говорили про виставку зброї і однострою часів Української Народної Республіки 1917-21 років, які вінничани можуть побачити на Майдані Незалежності сьогодні. Якщо враховувати ці події, то це дійсно друга спроба у 20 столітті і вдала спроба отримати незалежність. Так, як власне сьогодні ми бачимо, як Майдан Незалежності і святкується незалежність. Це, друзі, телебачення нам дозволяє перемотати все на 26 років назад, саме в цю дату, повернутися в 91 рік і подивитися, власне, з чого ж починалась Україна Незалежна. Здійснився, на якийсь час будемо думати, антидемократичний, антиконституційний державний переворот. Оголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Ось це варто передивлятися щороку, адже ця епохальна подія, вона відзнаменувала собою розпад Радянського Союзу і народження по-справжньому незалежної української держави з всіма її інститутами, і з визнанням сотнями країн у всьому світі. І на мапі Європи остаточно закарбувалися наші кордони. І я думаю, що це відео, воно надає особливого
такого змісту кожному року, у який ми святкуємо незалежність, і 26-та річниця – це не виключення. Ну, з трепетом серця на це все переглядаєш, тому що багато, ну, моє покоління, ми ще були маленькі, так, все для нас було незвично, але зараз ти вже, коли доросла людина, ти свідомо на це все дивишся, розумієш, скільки люди зробили праці для того, щоб наша нація була вільною, так, і використала цей шанс, тому Україна – це ми, Україна – це українці, сьогодні Україна святкує, Україна розпочинається з нас, друзі. Ну, зрозуміло, що всі ми хочемо рухатись в Європу, про що йде мова, так, відкрився для нас безвіз, відкриваються кордони, ми всі хочемо рухатись до Європи, а у Європи, до речі, є ми такі різноманітні моменти, які нам потрібно навчатися. Наприклад, бути більш спортивними, і стосовно транспорту, у них також певна специфіка, тому що в містах, де маленькі вулички і густо заселені міста, так, де мало можливості для руху на автомобілях, чимало велодоріжок. Так ось у Вінниці не виключення. Один з таких пілотних проєктів у нас вже був давно, саме велодоріжки, які можуть бачити гості нашого міста, цьому дивуються, як так у вас це є. У нас це є. У нас є велосипедний рух у Вінниці, він стартував давним-давно і набирає обертів. Ми щороку бачимо і збільшення якості велодоріжок, їх кількості. Перед будинком міської ради можна завжди припаркувати свій велосипед. Немає, як то кажуть, межі ідеалу. Будемо вірити в те, що як і в інших європейських містах, можливо, у нас будуть такі точки по прокату велосипедів. Це так, натяк для когось, мені здається, хто знає, у Вінниці все ж таки динаміка до того, що пересядемо на велосипеди із автівок. Думаю, якщо не в найближчі 5, то 10 років точно. Я тобі скажу більше, сьогодні вже з автівок, як мінімум, також пересіли певні люди, які приєдналися до патріотичного велопараду, який сьогодні, друзі, нас стартував ще зранку на Майдані Незалежності. Ось такий велопробіг, як пишуть, вже став, пишуть наші колеги, між іншим, став традиційним заходом ось саме для нашого обласного центру. І цього року вже ось такий веломарафон до Дня Незалежності нашої держави проходить вже в 6-й рік. До речі, не просто так їздили на велосипедах, а символічно в українських вишиванках. Отож, про велопарад у вишиванках наступний сюжет від нашої колеги Ірини Дідух. Патріотично прикрашені велосипеди, а вінничани у вишиванках. В такий оригінальний спосіб городяни вже кілька років поспіль відзначають День Незалежності держави. На Майдані сьогодні зібралась понад сотня велосипедистів. Вишитий верх, спортивний низ і обов'язково двоколісний друг. А ще патріотична атрибутика. Родина надкерничних у велопарад відправляє 10-річну донечку Діану. Ми сьогодні всі вранці прикрашали її велосипед, використовуючи символіку нашої держави. Бо кожна квіточка – це є наша символіка – мак, ромашка, волошка. Ну, а це у вишитих повзунках, напевно, наймолодша учасниця за всі роки велозаїздів – Арінка. Їй 2 місяці. Слава Україні, каже слава, героям слава. Щоправда, їхати на велосипеді малеча не буде. Вона в групі підтримки тата. Всі в вишиванках з прапорами, але й пам'ятаємо, що багато наших побратимів сьогодні не може прийняти участь. Хтось воює, а поминаємо загиблих. Звісно, після велозабігу ми підемо до пам'ятника. Велосипедисти всі як один зібрались заради миру та єднання. Проїхати планують понад 10 кілометрів. Здається, не так багато, але для колони, в якій будуть малі діти, це якби достатня відстань. Показати людям, що сьогодні дійсно свято. Серед учасників заїзду – народний депутат Сергій Кудлаєнко. Він розповів, веломарафон не лише патріотичний, а й має благодійну мету. Ми сьогодні маємо величезну проблему. Одного із організаторів, Макса Дендерука, дитина захворіла. Вона знаходиться сьогодні в лікарні і необхідні надзвичайно дороговартісні ліки. Тому сьогоднішній заїзд у вишиванках якраз ще буде направлений на те, щоб зібрати кошти, допомогти цьому хлопцю, 17-річному хлопцю, побороти з цю хворобу. Велосипедисти рушають із Соборної, їздитимуть містом годину. Маршрут проляже центральними вулицями через Хмельницьке шосе, Пирогова, Магістратську. Отже, цього року, як ми могли побачити, велопробіг у вишиванках має ще й благодійну мету. А благодійність – це характерна, традиційна риса українського характеру. Вона має свій прояв у будь-яких діях, у будь-якій частині нашого життя.
хочеться, щоб сьомий вже в наступному році, так, такий велопробіг в вишиванках ставав все додалі масштабніше. Тож українці, вінничани, приєднуйтеся, ми рухаємося в Європу, тому давайте будемо вже там в Європі в спортивній гарній формі. Велосипедисти вже, мабуть, повернулися, а ми лише рухаємося в правильному напрямку. Продовжується наш прямоефірний марафон на телеканалі Віта. Нагадаю, що ми працюємо наживо, і зараз у нас буде можливість поспілкуватися з нашою журналісткою, яка знаходиться саме там, в епіцентрі святкування Дня Незалежності, саме на Майдані Незалежності, Оксана Святенко, яку ми хотіли би почути, побачити, якщо у нас є можливість це зробити. Оксано, бачимо тебе, чудово виглядаєш, дрес-код, як завжди, ти, ну, без дрес-коду вона чудова, а от в вишиванці і в віночку просто личить. Особливо чудова. Ми бачимо і бачили сьогодні на Майдані Незалежності чимало людей, вже відбулося офіційне відкриття, хотілося б від тебе почути, що, власне, там ось цікаво, Оксан. Ну, зрозуміло, що подробиці і емоції хотілося б вивчати. Особливо емоції. Вітаю, хлопці, хочу дійсно поділитися з вами емоціями, які відчуваю, адже я просто в епіцентрі української культури на Майдані Незалежності розгорнувся традиційний фестиваль українського народного мистецтва «Подільська пектораль». Тут і виставки, і майстер-класи, і ярмарок можуть відвідувачі та гості міста придбати собі на пам'ять хендмей, виготовлені вручну речі. Я, наприклад, купила собі віночок, дуже давно про нього мріяла. Ну, а ще, окрім цього, дуже великою популярністю користуються майстер-класи та фотозони, які навколо. Атмосфера дійсно патріотична, тому що велетенські у людський зріст соняхи, маки українські, волошки, а також фотозона є із зображенням українського рушника. Тут і навіть представлені предмети українців, старовинні предмети побуту українців, але найбільшою популярністю користуються гончарі. Вони принесли гончарний круг і просто неба, влаштували майстер-клас. Люди просто вишиковуються, аби спробувати створити керамічний виріб. Ну і хочу сказати, що дуже багато вінничан та гостей міста прийшли на 26-ту річницю, святкувати 26-ту річницю Незалежності. Більшість людей у вишиванках, і хоч сьогодні достатньо прохолодно на вулиці, але навіть видно, що під одягу верхнього виглядають ось такі українські орнаменти, люди у вишитих сорочках, дівчата у віночках. Ну і хочу сказати, що буквально кілька хвилин тому тут був дощ, але людей він не розлякав. Як ви бачите, все ще людно і дуже приємно бачити веселі, посміхнені обличчя людей. Студія. Оксано, а чи вдалось тобі протягом цього часу поспілкуватися з вінничанами і запитати їх про їх настрій? Адже дійсно, сьогодні погода могла когось і налякати. Тим більше Оксані є з чим порівнювати. Вона вже не перший рік у нас, як то кажуть, бере участь в таких святкуваннях масштабних. Оксан. Так, хлопці, дійсно, ми встигли поспілкуватися з вінничанами, і люди кажуть, що все ж таки для нас, для українців, свято Незалежності – це найбільше свято, тому що наша незалежність здобувалась нам дуже важко впродовж поколінь. І як зараз ми бачимо, також ми, наші хлопці на Сході відстоюють свободу та цілісність нашої держави. Тому, звичайно ж, люди всі патріотично налаштовані і вірять, що перемога буде все ж таки за нами. Ми будемо незалежними і свободними українцями. Студія. Лише тобі подякувати, Оксана. Ми з тобою не прощаємося, чекаємо від тебе ще відомостей. Ось саме там з події, що ж там у нас внизу на Майдані Незалежності відбувається. Ну і приємно сказати тобі, Оксана, і побажати, нехай так буде далі, що вінничани дійсно стають європейськими людьми, дійсно стають такими більш толерантними. Немає на задньому плані жодної людини, яка ходила і ось так от вимахувала. Нехай так і буде. Молодці, бравісімо. З Оксаною не прощаємося. Нагадаю, що на прямому зв'язку була з нами Оксана Святенко. Ще чекаємо від неї подробиць.
молодь. Про патріотизм, до речі, Оксана нас заговорила. Так, саме так. Того. І на сьогоднішній день важко не погодитись із Оксаною, з думкою вінничан, що це, мабуть, головна риса і головний той важель, який рухає нас уперед до європейських цінностей, до Європи. Не суть важливо, просто до розвитку власної України, українства в цілому. І цей патріотизм, він властивий не лише вінничанам, він властивий всій країні, він її об'єднує, цементує як націю. І, до речі, група «Рейтинг» не так давно провела соціологічне опитування. Не тільки в Вінниці, а в всій Україні. А у всіх регіонах України в нас є можливість довідатись, як почувають себе, що думають. Що говорять в різних містах України про патріотизм. Саме так, наскільки я розумію. Ось такий невеличкий соціологічний дослід, друзі, і експеримент на ваших екранах. Три відсотки опитаних українців вважають себе патріотами. Про це свідчать результати моніторингу, проведеного соціальною групою «Рейтинг». Опитали 2000 респондентів віком від 18 років. З них 10% зізналися, що не є патріотами. Ще 7 затруднились відповісти на це питання. Найбільше тих, хто любить свою батьківщину на Західній Україні та в центрі. До того ж, 76% опитаних заявили, аби референдум про незалежність провели у 2017-му. Однозначно підтримали б обраний у 1991 році курс держави. Ну, про патріотизм, що будемо говорити, я просто переглядаю, скільки нас всього цікавого сьогодні очікує. І, зокрема, із сюжетів, із включень, ну, і, власне, із програми, яка на Майдані Незалежності в центрі міста триває. Ну, що ж, почули ми, що на Західній Україні, в центрі України найбільше проявляють свій патріотизм. Хотілося б, щоб це було не лише словами, а діями, так, не лише вийти прапором помахати і бити себе в груди, казати, що я патріот, а щось для цього робити. Починаючи з себе, це елементарна річ, про яку ми постійно наголошуємо. Що Україна і все, що відбувається навколо нас, починається з себе. Власним прикладом. Хочеш зробити гарно? Зроби це сам. Тому українці, я думаю, що сьогодні в День Незалежності ми об'єднуємося завжди і з завтрашнього дня Україна буде ставати все краще і краще завдяки саме вам. І починати розбудовувати Україну із самого себе, це не також і важко. Можна просто спробувати привітатись українською зі своїми сусідами, вийти на вулицю, почати спілкуватися українською, переглядати українське кіно, читати книжки, слухати українську музику. Це патріотизм із насолодою, це легко, але потрібно зробити просто перший крок. Так, ну і не будемо вже говорити про ті речі, які основні, але банальні, так викинути сміття і все інше, починати з себе. Але декому, знаєш, на жаль, ще сьогодні потрібно про це нагадувати. Ну, наше місто таке, ми зараз знову бачимо Майдан Незалежності, людей побільшало, наскільки мені це зараз, ну, видно, так? Я, можливо, це моя суб'єктивна думка, але мені здається, що людей стало більше. Дощ дійсно нікого не розігнав сьогодні, і це добре. Ну, а Вінниця, вона дійсно європейська, чимало людей приїздять до нашого міста і вражаються тим, що у нас дуже чисто, що у нас дуже все охайно, і що Вінниця постійно кожен рік змінюється. І це друзі, правда, це не просто те, що ми говоримо по телебаченню, або своє болото хвалить. Це не так. Спробуйте приїхати до міста Вінниці, якщо ви не були, самі пройтись нашими вулицями, поспілкуватися з вінничанами, а ви отримаєте несподівані враження. Можливо, у вашій уяві європейські міста України – це виключно міста-мільйонники. Ні, півмільйона Вінниця може дати фору будь-якому так. З них. Журнал Forbes це про це також говорить. Ну, і стосовно того, що місто наше комфортне для життя, зрозуміло, що воно і безпечне. А безпечне воно завдяки нашій поліції, яка також до Дня Незалежності проявляє не лише свої професійні якості, між іншим, а і творчі здібності. Адже поліцейські нашого міста записали спеціально до Дня Незалежності ексклюзивний ролик. Що в ньому? Вони декламують відомий вірш українського письменника Володимира Сосюри «Любіть Україну». І естафету також підхопиться кожен з регіонів нашої держави. Отже, тим самим вінницькі поліціянти доводять, що вони майстерно володіють не лише зброєю, яка їм надана, а й слово. Так, і до речі, що розпочинали саме вінничани ось цю естафету, це їхня ідея, що знову ж таки ми перші усьому. Перші рядки поезії, до речі, читає інспектор поліції, вінничанин Олександр Отаманенко. Тож, ось це зворушливе патріотичне відео, пропонуємо вам подивитися далі. Любіть Україну,
Як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову. І мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжні карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці й пташиній, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у степах, у дібровах. У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. В вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробували нам шлях до весен, і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть не за те, що вона вам дала, чи ще зобов'язана дати. А тільки тому, що вона лиш була, як в кожного, батько і мати. Не в голос любіть, і не на показ, що сили б'ючи себе в груди. Любіть почуттям, як батьки люблять вас, і легко душі вашій буде. Любіть не за розкіш і сяйво вогнів, хоч важко за злидні любити. Любіть, і щоб кожен із вас захотів для неї в житті щось зробити. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Круто. Як на мене, просто однозначно. Круто. Так, крім творчості, ми ще не помандрували різноманітними куточками нашої держави, побачили, як декламують вірші українські поліцейські, нова поліція, вся в нашій країні змінюється, як ви бачите, не стоїть на місці, і це може, не може не радувати, зрозуміло ще. Я думаю, що це найкращий приклад, коли українці роблять те, що від них не очікуєш. От мені здається, креативність, флешмоб, нестандартний підхід. От ніколи не думав, що поліцейські можуть ось так вільно, натхненно зацитувати слова Сосюри, але це можливо. Якщо можливо це, можливо все в цій країні. Все можливо. Тож, друзі, ще раз вас зі святом. Стосовно креативності, про яку Олексій говорив, поліцейські, зрозуміло, що її проявили, проявляють її і вінничани. Чимало нестандартних акцій у нас відбувається до Дня Незалежності. Ось, наприклад, є у нас такі... Ти сьогодні згадував про те, що слово – це доволі таки сильна зброя, так? Саме і, так. Що є такі так звані диванні війська, які постійно лежать вдома і чомусь нічого не роблять, а лише всім кажуть, ой-ой-ой, які ви погані. Стосовно акції, яка пройшла до Дня Державного Прапору України, ось якраз вінницькі громадські активісти влаштували креативний флешмоб «Диван Незалежаності». Тобто від слова «не лежати», так? Саме так, адже це призводить до того, що людина втрачає ініціативу прагнути змінювати щось в своєму житті. Від цього може постраждати вся країна. Так, а не лише сидіти і дивитися в ящик. Так, і це може бути проблемою. З цим потрібно щось робити. Ось і зробили, тому що на Європейській площі в центрі нашого міста вони розмістили диван і поставили поруч навіть фігурку нехочухи. Ось такий звірок у нас з'явився, або не звірок, побачимо скоро в нашому центрі міста. Кожен із перехожих, да, міг зробити з ним фото або посидіти на дивані, однак задля цього він мусив прослухати інструктаж про те, як варто розвивати своє місто. Отож, хотів гарну собі фотографію, так? Не просто все так, на диванчику хотів на халяву не положиш. Хотів посидіти зручно на диванчику. Розвивайся. Розвивай місто, принаймні думай про це, чи знай. Так, ну як зазначають організатори, саме ось у такий оригінальний спосіб акція ось покликана, щоб навчити вінничан бути активнішими і ініціативнішими, про що ми казали. Інакше, сидячи на дивані, вони ось просто-напросто залежаться і будуть схожі на ось на цього нехочуху. Але
у фіналі, навіть після того, як вінничанин, який взяв участь у цьому флешмобі, прослухав лекцію про те, як він, як і чим він може бути корисним місту, він ще мав відповісти на питання, яка національна ідея сучасної України. Ось тут треба було вже подумати. Так, ну я думаю, що вінничани подумали, ми зараз це все, власне, побачимо. Тож, друзі, що за диван незалежності сьогодні з'явився нас, власне, як у Вінниці? Як на ньому незалежатися? І що це за звірок такий? Не хочуха, знає наша колега Катерина Зулінська. Ми передамо їй слово і сюжет на ваших екранах. Сказати «ні» дивану та зробити крок на зустріч змінам закликали вінничан. Флешмоб «Дивана незалежність. Українська незалежність» організували представники громадської організації «Інститут Республіка». Його мета – спонукати городян розвивати місто й Україну. Учасники акції мали змогу посидіти на імпровізованому дивані незалежності та зробити селфі з диваним бійцем Нехочухою. Щоправда, за це мали прослухати інструктаж про те, як важливо діяти. На щастя, у нас у Вінниці ці всі інструменти працюють, ці всі положення є, міська рада їх всі затвердила. Тобто в громадян є всі важелі управління не тільки сидіти на дивані і скаржитися, але вставати і щось робити. Організатори розповідали городянам про те, як можна впливати на життя громади. Всім учасникам роздавали посібники та буклети. Окрім Вінниці, акція проходила в 20 містах України. Загалом до неї долучилося близько 2000 українців. Тривала акція впродовж 2 годин. Що ж, як ми бачили, не один персонаж там був, власне, ось така креативна акція від вінничан, ну і по всій Україні, знову ж таки, Україна сьогодні святкує марафон, такий День Незалежності, 26-та річниця. Ми з Олексієм в прямому ефірі сьогодні не одні. Наша чудова колега Олександра Святенко, знову ж таки, готова вийти з нами на зв'язок, і ми будемо раді її побачити і почути, якщо є, зрозуміло, що така можливість. Ось, є у нас така можливість, друзі, нагадуємо, прямий ефір. Оксан, чи щось змінилося за ось цих декілька десятків хвилин, поки ми перебували тут у студії, яка є атмосфера на Європейській площі, як люди, чи не розігнав їх дощ? Оксана, якщо чуєш нас і бачиш, то розповідай. Рада вітати вас знову, хлопці. Хочу сказати, за той час, що ми з вами не бачились і не чулись, на Майдані Незалежності нічого не змінилось, попри те, що на вулиці похмуро, настрій все такий же патріотичний та святковий. Люди гуляють, роздивляються виставки, приймають участь у майстер-класах. Якщо пам'ятаєте, під час першого нашого включення ви у мене запитували, що люди кажуть про сьогоднішній день, і я розповідала, що люди переважно говорять, що День Незалежності для нас, для українців, це найбільше свято. Ну і ось зараз поруч зі мною Вінницький міський голова Сергій Моргунов, і ми маємо можливість дізнатись і його думку. Вітаю вас, Сергію Анатолійовичу. Сергію Анатолійовичу, для вас особисто День Незалежності, що це свято означає для вас? Ну, в першу чергу, це свято єдності, це свято гордості за свою рідну країну, за свою рідну землю, тому що Україна – чудова країна, і я впевнений, що нам є чим гордитися, нам є що захищати, нам є кого захищати. І тільки від нас залежить від того, яка буде ця Україна і як будуть жити наші діти в майбутньому. Сергій Анатолійович, ось нам… Мені, вам, іншим людям, вінничанам, українцям, що потрібно сьогодні зробити, на вашу думку, для того, щоб наша незалежна держава залишилась і для прийдешніх поколінь? Ну, знаєте, історичний шлях утвердження незалежності показав, що нам було на заваді, крім зовнішнього ворога, внутрішні суперечки. От якщо українці завжди об'єднаються заради дійсно країни, заради свого майбутнього, заради своїх дітей, то тоді в нас все буде гарно, все вийде, і ми поборемо і ворога, і в нас буде сильна і успішна держава. Дякую, що приділили нам час.
А я нагадую, на Майдані Незалежності святкування Дня Незалежності 26-ї річниці Незалежності України. Тож, хто ще вдома, приходьте, приєднуйтесь до свята, беріть участь у майстер-класах, дивіться на виставки та купляйте сувеніри на хендмейд-ярмарку. В студії. Отож, Оксана Святенко була з нами знову ж таки в прямому ефірі. Оксано, і дякуємо тобі, і дякуємо, зрозуміло, що Сергію Анатолійовичу Моргунову, нашому меру. Сьогодні нам влаштували гарне свято, вам вже не працювати, гарно провести час. Дякуємо. Оксані, твої враження? Я думаю, що все буде добре. Погода ніколи не ставала нам на заваді, аби відзначити якусь важливу дату, вийти на вулиці і сказати те, що знаходиться в нас всередині. Підняти український прапор, заспівати українську пісню. Для всього цього сьогоднішній день він підходить як найкраще. І у центрі нашого міста достатньо локацій, достатньо майстер-класів, достатньо широка сьогодні і концерт. На програму, яку вінничани зможуть переглянути, взяти участь в ній, приєднатися, долучитися до тисяч вінничан, які сьогодні разом спільно святкують це просто небо. Так, я вже тут витанцьовував в студії, тому що ми чуємо, до речі, музику, яка лунає, про концерти, про концертну програму трішечки згодом. Олексій вже сказав, що чимало вінничан, власне, сьогодні одним поривом відзначають День Незалежності нашої держави. У нас є можливість послухати завдяки нашим колегам ось думки городян стосовно історичного для нашої країни свята. А тож, пряма мова. Я живу дійсно в незалежній країні, мої діти родились в цій незалежній країні. Тобто для мене це свято, дійсно свято, що країна наша в цей день стала дійсно незалежною, вільною. Для нас це велике свято, ну, по-перше, що це свято нашої держави, а по-друге, це наш день першого поцілунку, і ми його відмічаємо в різних містах України. Святкувати будемо з позитивними емоціями, тому що дуже раді за Україну, дуже пишаємося людьми, українцями. Бажаннями мирного неба для всіх українців, з вірою в перемогу українців над всіми нагодами, які взагалі в нас є. Незалежність для кожного з нас – свобода, а так як зараз ми ще й вступили в Євросоюз, не так вступили, як нас відкрилися ворота Європи, тому дуже якби приємно і радісно на душі. Радісно на душі у городян, це дуже приємно. Знову ж ми бачимо, друзі, що відбувається на Європейській площі. Швиденько ми з Олексієм вам ще розповімо, що чекає на вас впродовж вечора, тому що не декілька годин буде відбуватися святкування Дня Незалежності. Тож скажемо, що о 15-й вже, власне, розпочався концерт, офіційне відкриття до святкування. Всі ми діти, твоя Україна, так? Виступали кращі і виступають, власне, кращі колективи і виконавці не лише міста Вінниці, а й області. А з 17-ї години по 18-ту триватиме проєкт «Душі Подільської таланти». Завдяки цьому проєкту вінничани зможуть побачити виступи кращих солистів та колективів сучасного танцю, і відбудуться покази колекції українського вбрання від вінницьких дизайнерів. Це цікаво, будемо модниками. О 18.00 відбудеться концерт з сторінками української класики. Для вінничан гратиме, зрозуміло, що симфонічний оркестр Вінницької обласної філармонії та співатиме Вінницький міський камерний хор Вінниць. А вже о 20-й годині улюблений і відомий Вінбенд, переконаний, створить як класичний, так і джазовий настрій цього свята – о 20-й годині вечора. І фінальну крапку поставить заслужений артист України Станіслав Городинський. Це буде о 21.00. Ось така програма, друзі, сьогоднішнього нашого святкування Дня України, Дня Незалежності України у місті Вінниці. Ми будемо завершувати з Олексієм наш прямий ефірний онлайн-марафон. Підемо, приєднаємося до вінничан, передягнемося у вишиванки. Ну що ж, хочеться вам побажати сьогодні дійсно яскравого, гарного дня, емоційного дня. Нехай, як ми на початку говорили, він буде у вас жовто-блакитним, і щоб люди, які вас оточують, і ви в першу чергу були патріотами не лише словами, не лише ззовні, не лише в соцмережах, роблячи фотографії, а й дійсно ось тут в серці. Пам'ятаємо про те, що незважаючи на будь-які зовні ознаки, як вже сказав Роман, флаг, стрічка, українська мова, так, все зовнішні ознаки українства. –
але ми самі, наші думки і наш стан, а більш того, наші дії, ось що рухає Україну, ось що змушує нас бути справжніми українцями. Пам'ятаємо про те, що Україна – це я і Україна – це ти, Романе. Так що будемо робити так, щоб нам було чим ще пишатися в майбутньому. Олексій Литвінов, Роман Гах, телеканал «Віта». Завершуємо ми онлайн-трансляцію, прямий ефірний марафон. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з нами надалі, якщо хочете бути в курсі і в центрі усіх подій нашого міста. Побачимось!